Не обійшлося і без аварій. Сьомий запуск 26 липня 2006 року закінчився невдачею. Двигун першого ступеня аварійно вимкнувся на 74-й секунді, не допрацювавши 10 секунд, внаслідок чого ракета впала за 150 кілометрів від стартового майданчика на кордоні Казахстану та Узбекистану. Головний оптичник упав за 25 кілометрів на південь від міста Байконур. В аварії було втрачено 18 супутників.